Межі вітання на Алтаві, час кременчуцьких новин. Селяни обурені підвищенням проїзду у приміському транспорті. Соцстрах пропонує батькам оздоровити дітей у таборах на березі моря. І Кремінь-2001 не зміг пробитися до фінальної частини турніру «Шкіряний м'яч». Про це та інше далі у випуску. В перших числах червня проїзд у приміському транспорті зріс на 20-40%. Обурені таким рішенням перевізників селяни пішли шукати захисту у голів сільрад та керівництва Кременчуцького району. Саме цьому питанню була присвячена нарада у Кременчуцькій райдержадміністрації, в якій взяли участь керівники сільрад Кременчуцького району, пасажироперевізники та громадський актив. Подробиці у наступному матеріалі. Протягом останніх 8 років тариф не переглядався, але значно зросла вартість пального і запасних частин. Також неодноразово зростала мінімальна зарплатня та значно подорожчав долар. Все це разом призвело до того, що підприємства-перевізники працюють збитково. Необхідні розрахунки були подані в обладміністрацію ще в березні поточного року. Тож підвищення вартості на 20% – це той мінімум, який дозволяє працювати на межі виживання. Представник Кременчуцького майдану Леонід Харченко висловив свої претензії щодо обчислення нових тарифів на проїзд у приміському транспорті та вимагав надати громадськості доступ до цих обрахунків. Ви розказали, що піднімається зарплата. Скажіть, ваші пасажири, пенсіонери, наскільки піднялась пенсія, і ваші пасажири, наскільки піднялась зарплата? Є мінімальна зарплата, яку я зобов'язаний виплатити, плюс є водитель автобуса. Кваліфіцірований спеціаліст, який має класи, йому обов'язан платити. Я йому обов'язан платити ночні, йому обов'язан платити вихідні, ви розумієте? І у нас виходить більше мінімальної зарплати, зарплати у нього. Ну а ваші пасажири, наскільки не піднялась зарплата і пенсія? Ну це ж, подождіть, у пасажирів це ж політичний питання, це ж не мій питання. Це ті люди, які дають вам роботу і які платять вам гроші. Так я ж вам говорю, пускай люди, підприємства заробляють, ми будемо опустимо тариф, лиш би були пасажири, їх просто нету, повірте мені. Так, пасажири – це ваші роботодавці. Правильно. Так за що ж ми ж їх возимо їх безплатно всі? Знаєте, є вираз Поплавського. Крім апетиту, ще треба мати совість. Голови сільрад теж висловили пасажироперевізникам своє невдоволення необґрунтованими тарифами на маршрути, низькою якістю обслуговування пасажирів, антисанітарією в салонах та на кінцевих зупинках. Особливе нарікання на свавілля водіїв, які на свій розсуд встановлюють ціни на квитки. Ми повинні були ще заздалегідь, коли прийняли розпорядження, прийти в сільські ради, офіціально направити листа, дати оці ваші, щоб ми їх подивилися, ці ціни, а не ми виглавлювали і в один день, потричі мінялися тарифи у вас. В один день. Загалом же нарада тривала 1,5 години. Пролунали різні звинувачення, але були й конструктивні пропозиції. Давайте зараз виробити якусь конструктивне рішення і відправимо Віктору Михайловичу, і Міністерство транспорту, і в Верховну Раду, хай змінюють закон про соціальне забезпечення наших громадян, які або відмінять їх і додавлять пенсію, або зроблять їх як положено. Громада все-таки спільно прийшла до висновку – 35 копійок за кілометр – це максимальна вартість для обрахунку тарифу. Крім того, керівники маршрутів мають надати свої розрахунки до райдержадміністрації, а в салонах автобусів вивісити тарифні сітки за підписом керівників маршрутів. Посадовці Кременчуцького району пообіцяли особисто перевіряти протягом 2 наступних тижнів, як здійснюється перевезення пасажирів, і за результатами перевірки скликати нараду. А у найближчому до Кременчука Світловодську наприкінці травня подорожчав проїзд міськими маршрутами до 3 гривень. У той же час і у нашому місті тривалий час говорять про підвищення цін на проїзд у маршрутному таксі. Городяни, звісно, проти. А який вид громадського транспорту сьогодні обирають кременчужани, дізнавалися наші журналісти. Тролейбус. Я пенсіонер. Як вам зараз тролейбуси? Нормальні. Особливо ці нові. О, тихо йдуть. Спокійно. Маршрутне таксі. Маршрутне? Да. Чому? Ну, тому що краще добиратися. Маршрутки подорожчають. Ви пересядете на тролейбус, якщо буде дорожче? Навірно, ні. Звичайно. Тому що мені далеко добиратися до тролейбусної установки. Тільки тролейбусом. Нам безплатно. Ви задоволені роботою громадського транспорту? Не особо. Чому саме? Ну, во-первых, друг друга переганяють, не по графіку їздять. Це маршрутки? Так. Да. А тролейбусами використовуєтесь? Рідко. Чому? Ну, не по місту. Якщо у нас маршрутки подорожчі до 3 гривень, пересядете на тролейбуси? Ну, звісно. Ну, то по Словодську вже 3 гривні проїзд. Вже давно. То кажуть, що і у нас таке буде. То будете користуватися тролейбусами? Звісно, обов'язково.
Я дуже рідко їжджу, але коли їжджу, задоволена. А чим ви більше користуєтеся? Маршрутками чи тролейбусами? Ви знаєте, що я пенсіонер і тому обов'язково чекаю тролейбус. Комфортно? Комфортно. Я пользуюсь маршрутками і тролейбусами. А чим тобі більше подобається їздити, маршрутка чи тролейбусом? Більше тролейбусами, тому що в них більше місця. І маршрутками, і тролейбусами. А чому надаєте перевагу? Більше, мабуть, маршруткам такі. Більш зручно і швидше. Ми в основному їздимо маршрутками. Маршрутки іноді ходять не по графіку, тому іноді приходиться довго чекати. Чому не користуєтесь тролейбусами? Довго їду. В маршрутках я знаю, що я сів, і я їду. А в тролейбусі багато пенсіонерів, багато дідусів, бабусів, які треба уступати місце, і тому не настільки комфортно їхати. Тролейбусом. І як вам тролейбуси, які зараз по місту їздять? А ці хороші, добрі тролейбуси, так. Да. Я користуюсь громадським транспортом. Яким саме? Тролейбусом. Задоволений цим видом транспорту. Маю проїзний квиток на тролейбус. Купляю його кожного місяця. Це дешево, зручно. Соцстрах пропонує батькам оздоровити дітей у таборах на березі моря за 10% вартості путівки. Мова йде про оздоровчий табір «Дружний», що на Азовському морі у Геничеському районі Херсонської області, та табір на базі санаторія імені Сергія Лазо, що на Чорному морі в Одеській області. Останній спеціалізується на проблемах дихання та опорно-рухового апарату, втім медичні довідки та направлення, окрім стандартного набору документів, не потрібні. Оскільки Крим цього року не розглядається, соцстрах для кременчуцьких дітей придбав за повну вартість 270 путівок у ці два табори. Хто може поїхати в ці табори? Перш за все, це діти застрахованих осіб. Діти застрахованих осіб, тобто діти тих наших кременчужан, які працюють. Але це повинно бути обов'язково основне місце роботи, несумісництво. Дітки віком від 6 до 18 років. Що стосується приватних підприємців? Приватні підприємці теж мають право на оздоровлення своїх дітей за умови укладення договору на добровільну участь в загальнообов'язковому державному соціальному страхуванні в податковій нашій інспекції кременчуцькій. На сьогодні залишається 100 вільних путівок на різні тури упродовж літа. Батьківська доплата становить близько 300-400 гривень. Відправка дітей централізовано з Полтави, вартість дороги в обидві сторони – 500 гривень. Таким чином, соцстрах пропонує оздоровити дитину на морі на суму до 1000 гривень разом із витратами на дорогу. У таборі на Азовському морі перший тур уже триває, тож соцстрах приймає заявки на наступні тури, а от на Чорному морі перший тур розпочнеться 15 червня. Путівки ще можна викупити. Телефони для довідок 350 57 311 09. У Кременчуці презентували законопроект про вотум недовіри посадовим особам. Прес-конференцію для місцевих журналістів провів координатор громадської компанії за відповідальну владу Ігор Курус. Він впевнений, що цей законопроект дає можливість громадянам законно і дієво реагувати на свавілля та бездіяльність чиновників, суддів, депутатів різних рівнів. На думку авторів документу, прийняття цього закону в сесійній залі Верховної Ради дозволить громадськості безпосередньо впливати на кадрові рішення за допомогою інструменту відклик чиновників або політиків, які не виправдали довіри виборців. На прес-конференції Ігор Курус представив доволі просту процедуру контролю та звільнення чиновників. Якщо громадяни бачать, що посадовець краде, порушує закон, погано працює, вони створюють ініціативну групу мінімум із 3 людей. Потім публікують в друкованих виданнях оголошення про початок збору підписів під петицією про висловлення недовіри цьому посадовцю. Якщо петиція набирає достатню кількість підписів, чиновника відправляють у відставку. Наприклад, для висловлення недовіри міському голові або депутату під петицією повинні підписатися 51% від кількості виборців, які брали участь в останніх виборах. Щоб відправити у відставку суддю, потрібно зібрати 33% голосів «за» від загальної кількості виборців населеного пункту, в якому працює цей суддя. Для звільнення прокурора, міліціонера чи держслужбовця потрібно 25% голосів мешканців території відповідальності посадовця. Такі відсотки пропонують автори законопроекту. Отакий законопроект нами було розроблений, фактично він готовий і результати його дадуть нам установлення європейського правосуддя, тому що ми вважаємо, що судді таким чином будуть працювати більш ретельніше, дивитися на суд, на законодавство, а не діяти на власний розсуд, а відповідно ми повинні побудувати справедливу країну. Тому що, на нашу думку,
безвідповідальність і безкарність чиновників – це є наслідок недіяльності правоохоронної системи і правосуддя. Ігор Курус вважає, що наше суспільство вже готове до того, щоб отримати новий інструмент прямої демократії. Адже в Конституції України передбачений лише вплив громадян на обрання посадовців, але немає механізму впливу на їх звільнення. Громадська компанія «За відповідальну владу» розпочала роботу над законопроєктом про вот недовіру посадовим особам ще в квітні 2013 року. А обговорення проєкту вже відбулося у Києві та ще 9 великих містах України. Цьогоріч влітку у Кременчуці біля відкритих водойм на місцях відпочинку працюють 6 рятувальних постів. 1 червня з офіційним початком купального сезону запрацювали усі відповідні служби рятувально-водолазної станції. Переконалася в тому і Романа Почеп. Увага, увага! Розпочинає свою роботу радіоузел міської водолазно-рятувальної станції. Доброго дня, шановні відпочиваючі! Такими словами щодня розпочинається життя на міському центральному пляжі. Короткий огляд міських новин, застереження щодо запобігання нещасних випадків на воді, погодні показники та температура води. Таку інформацію може отримати кожен відпочиваючий просто неба. Проте сьогодні, зважаючи на несприятливі умови для відпочинку біля річки, навкруги безлюдно. Напевно, злякалися дощу. Втім, незважаючи на це, рятувальники несуть варту на своїх постах. 10 чоловік ми виставили на пости. Це 3 чоловіка ми виставили на пляж Деморівка. 3 чоловіка ми на Героїв Сталінграда, там пляж. Це обладнані пляжі, які знаходяться на балансі рятувальної станції. 2 чоловіка ми задіяли на кордоні, це парк воїнів інтернаціоналістів. І 2 чоловіка на намитій косі. Парк Придніпровський. Працює в такому режимі. Чергування, ну як де трапляється випадок, знаходимо людей і вони виїжджають на нещасний випадок. Працює тут і медпункт. З 9 до 18 години надають першу медичну допомогу. Відпочивальники звертаються з порізами, запамороченням, сонячними опіками, за вимірюванням тиску. Бажаний час із 9 до 11 знаходитись на пляжу і з 15 там до 16. Це время сонце не таке пекуче і не такий вред для організму. Задля безпеки городян на пляжі у Кременчуці працює 10 матросів-рятувальників. Постійно чергують 2 водолази та кермовий на човні. Кожен з них пройшов навчальні тренування у Полтаві. Справа допомоги потопаючим – справа рук самих потопаючих, запевняли письменник Ільф та Петров. Працівники рятувально-водолазної станції також переконані, що безпека життя громадян насамперед залежить від них самих. Ми в свою чергу все робимо, щоб не було ніяких пришестей. Ну, це не тільки одна завісить, це 10 від людей. Картопля, цибуля, буряки та морква – увесь борщовий набір уже представлений у ранніх овочах. Втім, поки що й овочі минулорічного врожаю тримають на ринку позиції, привертаючи покупців ціною. По чому борщ і який смачніший – старий чи молодий? Про це ми дізнавалися у досвідчених господинь. На початку літа приказка про те, що у кожної господині борщ свій неповторний, набуває ще повнішого значення. Адже до переліку рецептур додається ще одна варіація на вибір – старі чи молоді овочі. Молодого борщу, може, і хочеться, та колиться, особливо пенсіонерам. Поки ще зі старих. Молодий для нас дороговато. Зараз зі свіжих. Чому? Ну, як… На те він і сезон свіжих овочей, щоб варити зі свіжих овочей. Поки ще й старих. А чому? Тому що молоді ще не всі ті, що потрібно є. Я вирощую свої на дачі, як вирощу, тоді буду варити знову. Старих, ну тому що старі, вони намного вкусніші, молоді, вони на борщ не годяться. Поки старих. А чому? Тому що так виходить, що в нас не дуже вистачає на молоді овочі пенсії. Фермерам краще. Борщовий набір у них на городі росте. Звісно, що з нових, з молодих. І вкус хороший, і на запах приємний. І отримуєш удовольствие, вітамінів більше. В старих уже овочах немає вітамінів. Тільки з'явилися помидорчики із теплички і почали пробувати. А в мене все на борщ з огороду росте. Дуже смачний тільки з молодих овочів. Чому? То що вони соковиті і солодкі. Молодий укропчик туди, курячок, морковочка молоденька. І він тоді дуже соковитий, смачний. Щоправда, любителям борщу зі старого врожаю овочі доведеться пошукати. Попит на них впав, пропозиція відреагувала відповідно.
Молодий борщ обійдеться дорожче, ніж старий, та не набагато. Порівняємо ціни. Молодий буряк – 8 гривень за кілограм проти 6 за старий, морква – 13 проти 8, картопля – 10 проти 8. Капусти старої на ринку немає, є тільки молода – по 5 гривень за кілограм. А от найдорожче обійдуться томати – по 20 гривень за кілограм. Та перець – він поки що аж 40. Значного подешевшення овочів чекати до кінця місяця. Я думаю, як уже помидор буде із відкритого ґрунта, отоді вже подешевшає. А так, поки ще у теплиці, то, звісно, він ще стоїть ціна у йому така 20-18. Отак. А як тільки на ґрунті вже появиться, вже все, тоді впаде ціна на все. Ну, давайте хоч в кінці июня. Тут фермери сподіваються на сонячну погоду. Вона для врожаю сприятливіша. Наші земляки, хлопці кременчуцької команди «Кремінь-2001», на жаль, не змогли пробитися до фінальної частини турніру «Шкіряний м'яч» Кубок Кока-Кола. Підопічні Олександра Назаренка поступилися у вирішальному матчі вихованцям Харківської школи номер 20, які представляють футбольну академію ФК «Металіст». Поєдинки змагань бачив Дмитро Демиденко. А шанси потрапити до фінальної частини турніру у юних кременчужан були. Для вихованців Олександра Назаренка перша гра не стала напруженою та складною. «Кремінь-2001» без надзусиль обіграв своїх однолітків із Городища Черкаської області. Причому здобули перемогу наші земляки з великим рахунком – 9-0. У складі нашої команди відзначилися Данило Ляшенко, тричі – Кирил Залов і 5 м'ячів забив Марко Лійник. Але й наші головні конкуренти – харків'яни – теж без проблем розібралися з черкаськими футболістами – 7-0. Тому господарів турніру у двобої з вихованцями Академії «Металіста» влаштовувала і нічия. Та такий результат аж ніяк не влаштовував гостей. Дві помилки у захисті кременчужан призвели до того, що вже у середині першого тайму вони поступалися 0-2. До перерви підопічні Олександра Назаренка зуміли скоротити відставання. Надію на позитивний результат повернув Ярослав Бойко. А ось у другій половині поєдинку харків'яни звели всі сподівання наших земляків на нівець. У переможців свій гольовий актив поповнили Михайло Мухін, Микита Іщенко, Михайло Мудрик та Валентин Моргун. У підсумку 5-1 на користь харківських школярів. Та оболівальникам не варто розчаровуватися, адже дитячий футбол у кременчуці на високому рівні. Про це свідчать і виступи юних футболістів різних вікових груп, і наші досягнення, і визнання з боку футбольних функціонерів, і співпраця футбольної федерації з органами місцевого самоврядування. Нам дуже приємно, що наша Полтавщина є лідером розвитку дитсько-юнацького футболу. Ми раді відмітити в цьому плані роботу Федерації футболу міста Кременчуга. Дуже приємно, що регіональна федерація отримує велику допомогу, взаємосотрудничество з місцевим самоврядуванням, як ми говоримо, в лице мера Олега Мейдановича. Я ще раз хочу від всієї душі поздравити від імені обласної федерації футболу, кременчужан, весь Кременчуг, нас всіх, що ми маємо такі досягнення, коли у нас вже на сьогоднішній день три возраста вийшли в фінал всеукраїнських соревновань на призи клубу «Кожаний м'яч». І про погоду. Завтра у Кременчуці без опадів і мінливо хмарно вночі до 14, вдень до 26 градусів тепла. І суттєвих змін погоди спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру у найближчі дні не передбачають. Цією інформацією завершуємо випуск. Бажаю приємних подій у вашому житті. А про події з життя Кременчука дізнаватися традиційно з кременчуцьких новин о 9:30. Побачимося в ефірі. Щасти!